сховищах. Ми в чужої тьоті на підлозі і в мами в животику. Ми діти українці, і нам страшно. Ми малюємо наше майбутнє. Ходить сон коло вікон, а тримота коло плота. А де будем ночувати? Ми просимо закрити небо, щоб це майбутнє стало реальним. Почуйте нас, ми хочемо жити так само, як і ваші діти. Будь ласка, закрийте наше небо. Будь ласочко, закрийте небо. Закрийте небо, просимо ми вас.